опозиція запропонувала, регіонали відмовилися. Батьківщина та УДАР воліли працювати у сесійному режимі безперервно до Вільнюського саміту. Аби оперативно ухвалювати законопроекти, необхідні для підписання угоди про асоціацію з ЄС. Цього тижня планують внести зміни у Конституцію щодо незалежності суддів. На черзі закон про реформу прокуратури. Розбіжності існують щодо звільнення Юлії Тимошенко. Арсеній Яценюк запропонував Олександру Єфремову підписати клопотання про звільнення екс-прем'єрки. З відповідним документом наприкінці минулого тижня до президента звернулися Олександр Квасневський і Пет Кокс. Лідер парламентських регіоналів заявив, що юридичних підстав для підтримки клопотання немає. Не захотів говорити на цю тему спікер Володимир Рибак. Для того, щоб допомогти Віктору Федоровичу вирішити це питання, ми пропонуємо, щоб члени українського парламенту підписали клопотання про підтримку заяви місії Кокса і Квасневського. Це місія Європейського парламенту, яка направлена до України, щодо помилування Юлії Володимирівни. Для того, щоб були відповідні основи, як мені видається з юридичної точки зору, має бути, крім бажання підсудного або осудженого отримати помилування, має бути ще кілька факторов. Ну, во-первых, больше половины срока он должен отсидеть, согласно нашего законодательства. Затем возникают вопросы, а есть ли судебные процессы еще, которые идут по этому делу? И возникают вопросы, а есть ли задолженность перед государством материальная того или иного человека? Отже, Верховна Рада сьогодні приступає до розгляду і ухвалення законопроєктів, необхідних для підписання угоди про асоціацію з ЄС. Чи плідним буде робочий тиждень депутатів, знає наш парламентський кореспондент Володимир Горковенко. Доброго ранку, Володимире. Отже, які питання і законопроекти сьогодні планують і цього тижня планують ухвалювати депутати? Ну, на цей тиждень порядок, насправді, він по євроінтеграційних законопроєктах не такий вже великий, зокрема, про статус суддів, але цей законопроєкт планується розглядати в четвер. Також в четвер депутати хочуть знову з другої спроби пробує створити суспільне телебачення та радіомовлення. Але насправді, якщо продовжити дискусію з приводу Тимошенко, насправді це питання більш, скажімо так, такий наріжний камінь стосовно підписання угоди про асоціацію, оскільки опозиція педалює тему, що дійсно Тимошенко потрібно звільнити, вона говорить про клопотання, говорить про помилення. А насправді багато тут, це лише вершина айсберга. Насправді, на минулому тижні всі повідомили, як велику новину, що нібито метеорит впав з неба, про те, що Тимошенко погодився лікуватися за кордоном. Насправді, для того, аби лікуватися за кордоном, потрібно елементарно її звільнення. Звільнити може лише суд або помилування. Помилування ми вже почули про те, що насправді це було б це був би не юридичний документ, а правовий, тому що юридичний підстав знайти дуже важко. Єдиний шлях все ж таки через Верховну Раду. Знову ж таки, ухвалення або законопроект, який скасовує статті, за яким служить Тимошенко, тоді таким чином розв'язує руки президента, аби підписати указ про помилування. Або, наприклад, ухвалення законопроекту Сергія Міщенка про те, щоб дозволялося засуджений лікуватися за кордоном. Але знову ж таки, ні першого, ні другого законопроекту немає в порядку денному. Тому в даному випадку йде гра. Тому і коли ці законопроекти з'являться в порядку денному, невідомо, можливо, вони з'являться на тих сесійних тижнях, які можливо будуть сесійними, як пропонують опозиційні фракції. Окрім цих законопроєктів, чи є якісь ще, які депутати не можуть з приводу яких домовитися і дійти якогось компромісу? Насправді, ті законопроекти, які називаються євроінтеграційні, вони всі, скажімо, конфліктні. Тому що жодний законопроект не влаштовує, наприклад, всіх. Якщо і говорити про закони про статус суддів, опозиція визнає про те, що там є такий рудимент попередньої системи, як призначення суддів президентом. Аби судді були незалежні, звісно, потрібно, щоб цим займалися органи суддівського самоврядування. Це, наприклад, Вища рада юстиції, яка контролює суддів. Це має робити вони. Таким чином, вони говорять про незалежність. Але опозиція каже, що ми готові ухвалити цей законопроект, але пізніше будемо допрацьовувати. Але знову ж таки, в будь-якому випадку, якщо навіть говорити про закон про прокуратуру, до якого теж багато претензій, тому що зберігається загальний нагляд прокуратури, чого немає в Європі, зберігаються високі пільги для працівників прокуратури, чого немає в Європі. Всі ці речі планують усувати на подальшому етапі. Якщо повертатися до закону про статус суддів, то все ж таки це внесення змін до Конституції. І вони не завершаться там до Вільнюського саміту. Це буде перший крок для того, щоб ухвалити змін до Конституції. Так само, до речі, як і щодо Рахункової палати, щодо якого рішення було ухвалено на минулому сесійному тижні.
Це потрібно ще дві сесії, а це не раніше початку наступного року. Тому говорити про те, що все йде гладко, я би не сказав. І євроінтеграційні законопроекти будуть ухвалюватися і далеко після проведення Вільнюсського саміту. Тим більше там експерт, який там говорить про те, коли ми отримаємо користь певну від цієї асоціації, каже, що економічні, можливо, років через два. Так що так само варто очікувати, що впродовж цих двох років ми ще будемо удосконалювати законопроекти, законодавство на шляху до Європи. Добре, дякую, Володимире. Чекаємо плідної роботи від депутатів. We'll be right back.